Барде, отче декане, всечесні отці, дорогі богопосвячені особи, шановні жертводателі та представники місцевої влади, мешканці Червоного, возлюблені у Христі брати і сестри. В історії кожної держави, міста, села і парафії є особливі і святкові дні. Сьогодні саме такий день, коли ми, переступаючи поріг цієї святині, беремо участь саме в такій неповторній події, коли вівтар людських рук віддається на власність Богу, витвір людських рук віддається на власність Богові, який, як Захея та він нас запрошує сюди, щоб ми могли зустрічатися тут з ним. Сьогодні ми, як Захей, відкриваємо двері для Христа, для Його Євангелія і для Його благодаті. Це тут Бог хоче почуватися серед нас, як у себе. Хоче бути з нами в часі великої радості та в часі великої непевності. Це тут Бог ставатиме серед нас зі словом мудрості і з великою тишею нашої особистої молитви. Тому, коли переступаємо поріг цієї святині, пам'ятаємо про те, що ми входимо в простір Божої благодаті, яка допомагає порядкувати наші відносини з Богом і людьми, а також самим собою. Це тут ми можемо торкнутися таємниці неба і повторювати за святим апостолом Томою: «Господь мій і Бог мій». Отже, це те місце, де ми знаходимо нашого Бога, де можемо повторювати: «Тут є мій Бог». Можемо вигукувати разом із псалмоспівцем: «Піднесіте верхи свої брами і піднесіте води вічні, нехай увійде цар слави. Хто ж він, той цар слави? Господь сильний і могутній, Господь, що потужний в бої, Господь Саваот, він цар слави». Улюблені брати і сестри, ця збудована святиня виросла з вашої віри. Ми радіємо, що тут людина відроджуватиметься до віри, коли в таїнстві святого хрещення буде приєднуватися до спільноти церкви. Радіємо, адже в тишині цього міста буде відбуватися акт найбільшого милосердя щодо грішника, коли в часі сповіді в ньому відродиться освячуюча благодать, яка приводить людину до столу святого причастя. Ця будівля стане вечерником подиху Святого Духа, коли в часі миропомазання дозріла у віру людина прийматиме дари цього Духа. Радіємо, бо з цієї святині будуть виходити молоді люди, з'єднані узами таїнства подружжя, щоб вирушити спільною дорогою до святості, живучи в родині і виховуючи по-католицьку своїх дітей. Радіємо, що ця святиня стане місцем, в якому Бог очікує на хворих, даючи їм таїнство зміцнення і запрошуючи до єднання свого терпіння зі стражданнями Божого Сина, жертвуючи їх за спасіння грішних і загублених. Врешті радіємо, що в цій святині буде той, кого вибрав Бог, кличучи, як колись апостолів: «Іди за мною». Це священник, без якого вище згадані дари, якими є таїнства, не могли би здійснитися серед людей. Дорогі у Христі, сьогодні, звершуючи освячення цієї святині, усвідомлюємо собі масштаби зусиль, жертв і зречень,
без яких не було б цього храму. Освячення – це увінчання, і одночасно це ніби печать Бога, який приймає цю святиню своє вічне володіння, щоб саме тут звершувати свої божественні таїнства. Бог прагне почувати себе серед вас як вдома, прагне бути з вами. Цей Божий дім є знаком Його присутності для всіх. Для тих, які приступають поріг цього дому, це особливий Божий простір, в якому знаходиться хрест Ісуса Христа, вівтар та табернакулум, хрестильниця, образи та статуї. Тут ми відкриваємося на тишу, на звершення Євхаристії, молитву, адорацію, і саме тут ми особливо затримуємося над пошуками сенсу життя. Під дією Божої благодаті тут ми порядковуємо наші особисті відносини з Богом, з людьми і самими собою. Це день, який відкритий для віруючих, але також для тих, які поки що не вірні. Тут ми можемо залишити наші турботи і гріхи, хоча, звичайно, є і такі справи, які йдуть за нами в щоденне життя. Бог хоче, щоб ми в цьому місці торкалися таємниці неба. Храм – це Божий дім, до якого Господь Ісус хоче входити і перебувати в ньому. Тут Він хоче бути в себе, щоб ми могли завжди зустрітися з Ним. Нехай з цього місця теперішнє і майбутнє лине велика правда про те, що Христос є Вождем, Царем та Володарем Святої Церкви та Всесвіту. Мої дорогі, дякую за свідчення вашої віри, за те, що ви належите до католицької церкви. Дякую доброчинцям та фундаторам, а особливо отцю-настоятелю. За все добро, нехай Бог буде для вас щедрим подателем благословіння і всіляких ласк кожного дня. А ваша покровителька Матір Божа неустанної допомоги нехай заступається за вами перед своїм Сином Ісусом Христом.